Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Євген Єжаков. І сьогодні я б хотів би поділитися з вами словом, яке записано в книгі Матвія 8:27. А люди дивувалися і говорили, хто він такий, що й вітри, і моря, йому підкоряються. Після важкого дня Ісус, увійшовши у човен разом із своїми учнями і під час плавання заснув. У цей час сталося велике хвилювання на морі, так що човен покривався хвилями. Більшість його учнів були професійними рибалками, які звикли до складнощів під час плавання, але побачивши бурю, вони злякалися. Підійшовши до нього, розбудили його та сказали, «Господи, рятуй, гинемо!» Ісус вважав, що вже багато чого навчив своїх апостолів. І багато чого показав їм на практиці для того, щоб у цій ситуації вони могли проявити свою віру і заспокоїти бурю. Тому дорікав їм, кажучи, «Чого боїтеся? Мало віри!» Тоді він устав і наказав вітрам та морю. І настала велика тиша. Нехай ця історія надихає нас бути вірними та впевненими в його підтримці в усіх наших випробуваннях. Амінь.